Москвою сьогодні йдуть націоналісти. На околицях російської столиці стартував русський марш. Його традиційно проводять у День народної єдності. Дивно, адже багатонаціональна Росія мала би проводити в цей день демонстрації інтернаціоналістів. Як би там не було, про прапори і гасла розкаже наш колега Данило Русаков. Це вже 10-й руський марш, який проходить у Москві. Майже 1 кілометр дороги в столичному районі Мар'їно блокований поліцією. На вулиці перерви виставили металошукачі, під'їхали автозаки. Націоналісти прийшли з імперськими прапорами, гасла традиційні, закликають єднатися, також згадують події на Донбасі. Як противники, так і прихильники терористів так званої Новоросії знаходяться разом в одній колоні. Ось така дивна суміш. Я лично выступаю за Новороссию. Новороссия должна быть. Это исторический факт. Интересы русских должны быть соблюдены. Кто-то считает, что вот поддался телевизионной пропаганде, считает, что надо бить и убивать, ехать на Украину почему-то, где никогда русских. Я считаю, что из всего постсоветского пространства Украина и Белоруссия – это те места, где русских никогда не ущемляли. По етнічному принципу. За даними організаторів акції, цього року влада зробила все, щоб на традиційну ходу прийшло якомога менш людей. Чекали тут і на терориста Гіркіна, але він не прийшов. Кажуть, бере участь у митингу, який проходив в іншому місці. Лунають і антивоєнні заклики. Про європейські налаштовані націоналісти кажуть, що вони не підтримують дії Кремля в Україні. Слава Україні! За офіційними даними, на марш привезли майже 4 тисячі правоохоронців. Це приблизно стільки ж, як і маніфестантів. Данило Русаков і Віталій Коваленко. Московське бюро телеканалу «Інтер».